Доброго часу доби всім, хто бачить це відео. Мене звати Георгій, прізвище моє Мазурашу. Я уродженець Чернівецької області. З 1985 року живу у Чернівцях. Цей пост, скажімо так, да, це відео я хочу присвятити мовному питанню. Чому? Ну, можна сказати, що я хочу залишити це відео як такий собі доказ того, що я висловлював от такі бачення. Хоча, звісно, що є немало там відповідних постів у Фейсбуці, наприклад, присвячених цій тематиці, але цими днями я вирішив там знизити у Фейсбуці активність саме у цьому напрямку. І це пов'язано великою мірою, тому що у нас виникла така суперечка з найближчим моїм другом, другом по спорту, по життю, який тепер там, на передовій. І ну, на знак вдячності і поваги до того, що він там робить, я вирішив поки що цю тему десь там у Фейсбуці обминати, скажімо так. Я довгий час активно включався в якісь дискусії, коли бачив, скажімо так, педалювання мовного питання в публічній площині. Включався в дискусію, тому що вважаю це важливим, скажімо так, уникнути зайвих проблем для нас, для України, через надмірну увагу і, напевно, неправильну увагу до цього питання. Чимось це мені нагадує ситуацію з рухом, якщо ви пам'ятаєте, так, ну, Народний рух України, там популярна політична сила у нас у Західній Україні. Ну, я одразу скажу, що не був ніколи членом жодної партії і не є, але колись. Пам'ятаєте, десь там в середині 90-х з'явився було ще один рух. Ну і це ніби було таке ну, розкол, скажімо так. І це було проблемою. І якщо не помиляюся, чи в 95-му році, чи в 96-му, 5-му, напевно, з'явився було третій рух, називався він Рух за єдність. Ну і я читав, цікавився там, ну, що робиться в нашій країні, цікаво завжди. І прочитавши, скажімо так, ті ідеї, з якими з'явилася ця сила на політичній арені, Рух за єдність, тобто там все було гарно розписано, що вони за те, щоб з'єднати оці два рухи разом з Рухом за єдність, скажімо так, об'єднати Народний рух України. Я навіть ходив, здається, на збори установчі обласного осередку у нас на Буковині. Але пізніше я дізнався, що насправді той третій рух, Рух за єдність, був створений не для того, щоб реально об'єднати Народний рух України, а для того, щоб ще на один ковалик цього рухівського руху роз'єднати, да, ще третю частину. Тобто, ну, задурило трішки, да, тобто пізніше це якби стало очевидно, що ніякого об'єднання, на жаль, не відбулося. Так ось, чому це мені нагадує мовне питання? Це тому, що у нас під, здавалося б, дуже правильними посилами про те, що треба, щоб ми в Україні всі знали і спілкувалися, в принципі, да, принаймні, ну, коротше, знали, вивчили і знали українську мову. Це ніби, ну, добре, да, все добре. І це подають як об'єднавчий такий фактор, тобто те, що мало би нас об'єднати. А насправді це, на жаль, розколює. Тому що наша країна така, ну, так склалася, так, ну, можна, звичайно, що згадувати, що когось, кудись там за союзних часів переселяли, справді, там, ну, і у нас є багато. І серед знайомих, і серед друзів є люди,
чиї, ну, там, не знаю, діди там десь були переселені сюди, там після війни хтось залишився, чи там і так далі. Але сьогодні говорити про це, ну, глупо. Тобто ми не можемо ж відстежити всіх, які кого звідки переселили сюди, ну, в Україну, на територію України, і якимось чином там всіх назад відправити, так, а кого звідси кудись висилали, там, так, тобто назад повернути. Це ж нереально. Ну, і зрештою, якщо так копати глибше, то ми ж не будемо там вивчати, дивитися, там, які племена колись тут жили, щоб сказати, що от вони б мали там десь звідки звернутися, там, і вони будуть мати тут право встановлювати свої правила гри, там, і вони нам розкажуть, якою насправді мовою тут треба користуватися, яка має бути державна, офіційна і так далі. Тобто, оскільки у нас так склалося, що в Україні є, ну, це багатонаціональна країна, але так склалося, що дуже суттєвий відсоток є російськомовних українців. І от на них зараз, принаймні я відчуваю такий на них певний тиск, так? Тобто, що ви маєте, ви мусите вивчити українську мову, користуватися нею. Ну, є і люди, які мають російське коріння, і вони вивчили, чудово володіють українською мовою, користуються нею, і це заслуговує на повагу, на шану, прекрасно. Але є і немалий відсоток, особливо на сході країни, немалий відсоток людей, яким, ну, десь некомфортно зараз братися за вивчення української мови. Так, вони живуть в Україні, і, ну, наскільки я помічаю, то багато з них не є меншими патріотами нашої держави, як україномовні українці. І я не думаю, що зараз варто пробувати їх змусити негайно братися за вивчення української мови. Це проблема вигадана, і, в принципі, ну, якщо є, наприклад, деякі нацменшини, які можуть відчувати певні мовні бар'єри, не знаючи, ну, української мови. Ну, деякі з них знають російську, тому що так склалося свого часу. Ми родом багато хто з СРСР, як кажуть, та. І тоді державна була мова російська, і вони тоді вивчали. То для цих категорій десь гостріше може бути проблема. І тут з одного боку гостріше, з іншого боку легше, тому що їх достатньо переорієнтувати на українську, і вони, знаючи свою рідною українською, питання вирішується. А російсько-українське, ну, в принципі, ну, проблеми немає, якщо будемо говорити відверто. Тобто я не стикався ніколи з ситуацією, коли б я не міг би порозумітися з кимось російськомовним через мовний бар'єр. Ну, так, раніше, напевно, частіше я міг переходити на російську мову у спілкуванні з російськомовними. Останнім часом, особливо там, ну, після цих, на жаль, трагічних подій, я рідше переходжу на російську мову, але, ну, десь це, можна сказати, теж певний такий можливий експеримент був. Я хотів бачити, як люди реагують, і чи не виникає там, десь і психологія свого часу цікавилася, захоплювалася, чи не виникає якихось там, якої реакції є тих людей, російськомовних, з якими я спілкуюся українською, вони російською. Так, ну, стикаємося там на змаганнях. Я людина зі спорту, так, і в спорті живу, і їжджу в зв'язку з цим, десь там веду різні змагання в різних куточках України. І багато маю знайомих в різних кінцях нашої прекрасної держави. Так ось, не було такої ситуації, щоб ми не порозумілися через мову. Спокійно, з російськомовними, я говорю українською, хтось говорить російською, ми повністю один одного розуміємо. І причому я прекрасно розумію тих людей, які
Ну, вчили, наприклад, українську в школі. Я в школі не вчив українську, так сталося, і в технікумі не вчив. Десь, якщо в університеті в нас було українське, то на початках, по-моєму, там десь факультативна. Ну, зрештою, є люди, наші громадяни з тих східних регіонів, або переважно російськомовних регіонів, які вчили українську в школі. Ну, десь більш-менш її знають, але не настільки добре, і десь вони і відчувають якийсь дискомфорт, можливо, в тому, щоб зараз говорити так, можливо, з акцентом якимось легеньким, чи там якимось суржиком, чи ще щось. І в принципі, я, наприклад, так само свого часу, коли переходив з російської на українську, то певний був у мене такий люфт, коли я вже ніби, ну, доволі непогано володів українською, але не переходив ще, тому що от якось чекав, що може перейти, ну, без нюансів, да, без якихось. Це, ну, це моє особисте якесь там. Я пригадую так само, якщо так паралель від мови до колись в школі у нас там в коридорі стояв стіл для настільного тенісу. Ну, там грали на перервах, хто там як, хто, до кого черга доходила. Так ось, я стояв, дивився, перед тим ніколи не пробував грати в настільний теніс. Я стояв, дивився там певний період, довгий. Але коли я вже взяв ракетку в руки і почав грати, то, ну, напевно, приблизно як і зараз. Ну, непогано, я не є там якимось розрядником, але непогано. Та? Тобто, це я так перевед, що є люди, які просто не хочуть робити щось не дуже добре, та? Не дуже якісно. І, можливо, якраз це одна з теж з причин того, що так, східняки, я кажу, та? Російськомовні наші співгромадяни з східних регіонів, знаючи більш-менш так українську мову, поки що не спілкуються з нею, не використовують її активно, багато хто з них. Але це не проблема. Що я хочу донести, скажімо так, і залишити тут, як, можливо, когось це і переконає, можливо, там хтось замислиться, просто тому що я вважаю, що якщо особливо справжні патріоти, патріотично налаштовані наші співвітчизники, якщо вони серйозно замисляться над цим, то вони мусять зрозуміти, що це є питання, яке в перспективі або навіть зараз створює нам проблеми непотрібні, мовне питання. Тобто ми в даному разі найгостріше стоїть якби питання російсько-українське. Да? І в силу того, що наш північний сусід, на жаль, агресивний, так який втрутився в наші внутрішні справи там на сході, ну, немає нічого тут робити Україні, це зрозуміло, і це трішечки інша тема, але вона пов'язана теж. Деякі кажуть, що, мовляв, там ця агресія якимось чином пов'язана із мовою. Ні, ніяк. Я, ну, тобто, це ж нонсенс. Ніякого зв'язку. Тобто, так, ті найпроблемніші на даний час дві області були є переважно російськомовними, і туди втрутилася в першу чергу, так, ну, після анексії Криму втрутилася Росія, але аж ніяк не через мову. Тобто те, що ті люди там в більшій частині своїй були проросійськими, і хтось і є тепер, це більше наша проблема, чим їхня. Тобто це ми не утримали і не створили умови для того, щоб вони були більше проукраїнськими, ніж проросійськими. Це більше наша проблема. І те, що вони на такий великий відсоток є російськомовними, це теж наша проблема, більше, ніж їхня. Тобто їхня провина в цьому мінімальна. Тобто вони цілком можуть в перспективі
бути і більш проукраїнськими, і україномовними. Просто зараз важливо не відірвати їх повністю від нас, не відштовхнути їх від нас, тому що ці дії, які нібито, так, благими намірами, знаєте, куди так дорогу устіляють, тобто нібито бажаючи такого доброго, щоб всі громадяни України знали українську, спілкувалися українською, зараз ми, підлюючи це питання, ми відштовхуємо російськомовних і відвертаємо. Це елементарні закони психології. Тобто, коли на людину чиниться якийсь тиск, чи він прямий, чи там побічний, чи натяки, чи ще щось, воно неодмінно викликає протидію. Ну, інакше не буває. Я навіть от спілкуючись з моїм найближчим другом, який тепер там на сході, я йому кажу, ну дивися, те, що, ну, і там якісь слова фігурують, наприклад, там, треба там, не знаю, тиснути москалику так на боках, або щось таке, треба там, треба змушувати їх там, там вони мусять, треба змушувати їх там вчити українську, вони мають знати. Ну, це теж десь закладено на рівні. І він каже, от колись при Союзі, да, так, йшла русифікація, проводила русифікацію у нас в Україні, і ось треба їх, тобто це такий елемент ніби помсти, так, і це погано. Тобто помста, щоб закінчити помсту, да, там око, зуб за зуб, хтось має це зупинити. І якщо ми усвідомлюємо, що те, що робилося там в радянські часи, не лише погано робилося тоді, було багато позитивного, я вважаю, я захопив трішки того періоду, але те, що було негативно, звісно, що було багато негативів в той період, не треба це повторювати тепер. Тобто, якщо тоді проводили русифікацію, так, вона, напевно, теж і була потрібна, тому що то була одна країна, та, і був сенс в тому, щоб всі могли розумітися між собою там однією мовою державної тієї країни, не означає, що треба повторювати тепер якісь помилки, бажаючи теж правильно, щоб Україна була, щоб всі в Україні могли володіли і спілкувалися українською мовою. І зараз набагато актуальніше нам зберегти державу, тому що в тому числі через мову нас намагаються розсварити додатково всередині країни і країни в Україні. І я думаю, що насправді ті, які якось затягують ці процеси щирих патріотів України, вони насправді дуже тонку гру грають і насправді хочуть якраз розвалити нашу державу. Тому нам треба дуже добре думати над цим і не дати себе переграти. Тобто, так, використовуються якісь там емоційні моменти, якісь наші почуття патріотичні, але нам треба думати, в першу чергу, ми хочемо, щоб наша держава збереглася. Ось, наприклад, друг десь каже, ну, не розвалилося, якщо не розвалилося в 2014-му, то тепер вже точно ні, там ми сильніші, так, армія наша стала сильніше, все решта. Але якщо ми сьогодні розраховуємо суто на силу, так, на армію, на нашу потужність, скажімо так, то ми, ну, насильно милий не будеш. Ми не зможемо силою, тобто можна, в принципі, силою утримати державу, але об'єднати її силою, напевно, неможливо. Тобто все одно це буде викликати, це закине на тут підсвідомості те, що рухає кимось сьогодні, якісь там почуття або бажання помститися за ті часи. Оце саме ми можемо закинути сьогодні тим нашим співгромадянам з, ну, російськомовних і з тих регіонів більш проросійських, скажімо так, або суттєво проросійським. І ми з ними не зможемо рухатися в позитивний бік, створюючи
країну мрії, да, тобто те, про що більшість мріють, якщо ми зараз будемо тиснути на них, не треба. Я не сумніваюся, я впевнений, що ми можемо створити єдиний мовний простір в Україні. Ну, у нас ось Чернівці, на моїх очах, у тому числі, з переважно російськомовного міста, ну, ось сьогодні ми маємо переважно, або майже абсолютно, тобто переважно україномовне місто. І ніхто нікого не тиснув, ніхто нікого не наїжджав, ніхто не змушував. Тобто все сталося природне. У нас є навіть деякі приклади вже сіл в нашій області, які були румуномовні, це, тобто російсько-українська, це набагато легший перехід, так? Які сьогодні є переважно вже україномовними. В принципі, одне покоління, так? За часів незалежності це сталося. Тобто, десь старші люди там є переважно румуномовні, ну, знають там українську, російську. А вже школярі і там десь нещодавні випускники, вони вже переважно україномовні. І навіть там безліч сімей, в яких вже ці ось сьогодні школярі, вони навіть не знають вже і румунську. Ну, це десь і погано, тому що там, як кажу, треба знати і рідну мову. І... Але з іншого боку відбуваються ці процеси, там десь є асиміляція і все. Тобто, і, в принципі, ніж жити в країні, знаючи свою рідну мову і не знаючи мову країни, в якій живеш, то краще вже, ну що так, між двох зол, так? Краще вже знати мову країни, в якій живеш. Тому що ти будеш почуватися комфортно. І, в принципі, це, ну, краще для всіх, напевно. Ніж, так? Тобто я сказав, ніж. Тому що ще краще знати багато мов, як там кажуть. Ти стільки разів людина, скільки разів мов, оскільки мов знаєш. І я не сумніваюся, що ми можемо без великих проблем спокійно зробити Україну переважно україномовною. Спокійно. Причому незалежно від того, там, які у кого там, ну, походження, тобто те, що там хтось є, бо на Сході особливо, та і у нас є, в принципі, є немало людей, які навіть знають, да, що там якісь є у них зв'язки родинні в тій ж Росії. Незалежно від цього. Ну, на мій погляд, так, на хлопський розум, так, але, ну, закінчив історичний факультет, там маю багатий досвід і себе на уже. І сам десь переходив, да, з мови на мову. Сьогодні я думаю, що треба сказати офіційно ось по всій країні і особливо там, де більш проблема, тому що є багато областей, де такої проблеми немає. Ну, це взагалі не проблема, ну, називаємо так, такого питання мовного. Сказати їм, що через 10 років, наприклад, ну, я не претендую ніколи на істину в останній інстанції, я просто кажу от свою думку. Це може деталі, плюс-мінус, може бути. Через 10 років, наприклад, вступити на державну службу, тобто піти працювати на державну роботу, скажімо так, тому що там це не лише держслужбовці, це там, я не знаю, в школах, там, тобто там, де фінансується, держава фінансується, так? Можна буде лише володіючи діловою українською мовою, так? Сьогодні сказати, що через 10 років. І так само одразу навіть узаконити це, що ті, які вже працюють на тих посадах російськомовні, вони зможуть допрацювати незалежно там, допрацювати до виходу на пенсії російськомовними. Це не є проблема. І тоді сьогоднішні школярі, які пішли там в перший клас, вони, у них є, вони знають, що якщо вони або батьки, або з часом вони теж усвідомлюються, що якщо вони захочуть побачити своє майбутнє десь на державних роботах, їм треба буде знати українську мову.
не складно буде їм її вивчити, звісно, що. Тим більше, що з часом середовище мовне буде розширятися в тих переважно російськомовних. Тобто ці регіони теж ставатимуть більш україномовними, і це облегшить теж ці переходи, там вивчення, опанування української мови. Але дуже важливо дати посил, що сьогодні вас ніхто не силою, ніхто не... І я навіть впевнений, що якщо дати такі посили, то більший відсоток і тепер буде тих, які потрішечки будуть рухатися або переходити хтось, або хтось рухатися до переходу на українську мову. Ну, у мене там є один товариш, який, як товариш, знайомий, колега, який живе в одному з міст, який був під окупацією, скажімо так, і потім звільнене, місто звільнене. І з ними теж спілкуємося іноді, особливо після того, як у нас в Чернівцях побував Андрій Куліков, колишній ведучий «Свободи слова» на СТВ, то він тоді говорив, що у кого по можливості, хто має можливість, яку підтримуйте якийсь контакт, спілкуйтеся з нашими співгромадянами з тих проблемних областей. Прекрасно, якщо це, якщо можливо там спілкуватися з тими, хто навіть на окупованих територіях, ну, або на цій частині, або теж проблемних областей. І я теж при нагодах якихось спілкуюся. Ось один з тих російськомовних знайомих, з яким ми спокійно, прекрасно знаходимо спільну мову. Він російською говорить, я українською, немає ніяких проблем. І він от каже, а мій малий зранку ще в школу не ходить, зранку встає і каже «доброго ранку». Тобто встає і говорить «доброго ранку». Малесенький, так, але малесенький крочок там в бік української мови. Сім'я у них російськомовна, але коли я, наприклад, почув звідти з тих регіонів, так, з тих країв, що в одному з магазинів дівчині, яка працює на касі, сказала, що або ти, бо вона російськомовна, або ти негайно там вивчаєш, переходиш на українську мову, ми тебе звільняємо. То я коли це почув, я думаю, ну яка ж падлюка це робить? Це ж робить проти України. Тобто це нонсенс. Ну, я почав замислюватися, коли я востаннє звертав увагу, наприклад, в Чернівцях, ну так, тут переважно україномовні, звісно, що, але є і російськомовні. Ну і не лише російськомовні, іншомовні, наприклад, румуномовні. Коли я востаннє звертав увагу в магазині, якою мовою щось там каже людина, яка працює на касі. Та взагалі не пригадую. Тобто мені взагалі це не важливо. Тобто я щось купую, я розраховуюсь, все, мені просто не важливо це. Тому такі моменти, ну не знаю, таке не те, що вітати треба, от такі посил у тій дівчині, яка слише, а за таке треба взагалі карати тих, які це роблять. Ну і можливо там хтось справді робить це спеціально, щоб нашкодити нашій державі. Тобто, і якщо рухатися спокійно, ну і я би ще не знаю, оскільки ми дуже хочемо, щоб наша країна не розвалилася, щоб вона насправді об'єдналася і ми рухалися в бік успішної України, так, поступово там повернувши там втрачені території та далі, і щоб ми могли разом зробити ту потужну країну, якою може бути Україна, реально. Тобто ми насправді ж всі розуміють, що у нас величезний потенціал у України. І можливо це якраз і є однією з тих проблем, через яку нас сильний світ усього якось намагаються розірвати і пошматувати. Да? Тому що ну, не потрібна їм, напевно, така потужна країна в центрі Європи. Так ось, нам треба зараз думати і використовувати на державному рівні суто ті речі, які об'єднують всіх. Сьогодні там запитати в будь-якому
куточку України, що найбільш актуальне сьогодні? Мова? Та звісно, що ні. Ну, там, я сам десь запускав якісь опитування тому в Фейсбуці. Це дуже далеке питання. Тобто, номер один це на сьогодні там, мир, да? Тобто зупинити кровопролиття і мир в державі. Реальна боротьба проти корупції, тому що коли ці скандали всі, вони просто трусять так країну. Це не може бути, коли там більше в цей час там якісь ще в оборонці там відбуваються якісь там ці золоті сини, які там обкрадають нашу державу. Це просто жах. Рівень життя, який є у нас, ну, нижче плінтуса в цілому, так? Тобто навіть середній клас зараз, в принципі, винищується в цей час в Україні, це жах. Тобто, і якраз середній клас — це ті люди, які, в принципі, десь спроможні на якісь там, не знаю, революційні дії, тому що вони більш-менш почуваються впевнено, так? І вони можуть, ну, якщо говорити так про якісь ті ж революції, да? Тобто, ну, наприклад, з мене ніяка не революція, тому що в мене немає там якихось запасів, я не можу там навіть лишити щось, щоб піти там творити якісь революції, тому це хіба вже треба довести критичну масу до того, що просто вже там не будеш їсти, вже там, ну, і в банки лишиться. А так, якби, а от середній клас, так, це ті можуть. І їх винищують тепер. Тобто, підняти рівень життя, тому що в країні, де мінімальна пенсія ще менше 1500, да, зараз. І в цей же час в відкритих джерелах, тобто, наприклад, керівник Нафтогазу, понад мільйон зарплата у нього лише. І разом з усіма накрутками понад 2 мільйони він отримує, керівник державної організації в країні, яка знаходиться фактично там, да, в стані війни і так далі. 1500 і мільйон два, або навіть сотні тисяч. Ну це ж це просто нонс. Оце хвилює людей. Це нонс, такого не може бути. І коли там пояснюють, що нібито виправдовують від влади, що типу, так, треба дати керівнику Нафтогазу велику таку зарплату, там мільйон, чимось два, щоб він не зловживав на своїй посаді. Та ні, треба дати йому. Ну, я вважаю, що, не знаю, більше, ніж в 5 разів, ніж мінімально, не має бути взагалі ні у кого в цій країні в державному секторі зарплати. Ну, бізнес, якщо заробляє, чесно, хай заробляє скільки завгодно. В державному секторі? Ні, навіть президент. Не більше, ніж в 5 разів, ніж, ну, приблизно, так, може, там плюс-мінус на одиницю-дві. Чим мінімально, не має бути. Так, піднімає разом, будеш і ти більше мати, піднімає мінімально. Так, оце хвилює людей сьогодні. Щоб ми разом об'єдналися, зберегли зараз країну, не дали ворогам, у тому числі через мову, через релігію, через інші якісь там питання, які вкидають і нас розсварюють, не дати це зробити. І підняти рівень життя і рухатися разом до успішної, процвітаючої України. Оце сьогодні треба нам. А не думати, хто якою мовою говорить, чи в якій церкві ходить. Це дуже неважливе питання. І, ну, тобто сьогодні неважливо. І ми спокійно через декілька поколінь, навіть ті східні, переважно російськомовні і переважно навіть про російські сьогодні регіони області, цілком за десь трошки менше часу, трошки більше, ну, за декілька поколінь ми можемо мати переважно або майже всю україномовну Україну. І практично всю і проукраїнську. Лише треба сьогодні наламати дров, тому що ми можемо сьогодні під цими правильними гаслами, ось цим тиском, помогти ворогам добити, розірвати нашу країну. І тоді вже неважливо буде. Так, можна, тоді можемо лишитися в невеличкій Україні, де всі прекрасно вже сьогодні, там україномовні і все решта. Але я цього не хочу. Я хочу, щоб ми були країною, Україною в кордонах початку незалежності. Країною, в якій всі громадяни почуваються вдома, незалежно від там походження, мови, релігії і так далі. Щоб вони реально відчували, що
щоб не було в країні, в якій не має бути розмов цих про, вибачте, дурнуватих, про там титульну націю і далі. Яка титульна нація в Сполучених Штатах Америки? Дуже успішна країна, так? Напевно, там, ну, лідер світовий, хай не ображається Китай, так? Можливо, там, а може вже Китай лідер світовий. Але, ну, як мінімум, одна з найпотужніших країн світу. Яка там титульна нація? Про що там говорити? А тут ми не про те зараз говоримо. Давайте реально об'єднуватися, давайте поважати один одного, права кожного співгромадян. І всі ми живемо в Україні на Богом даній землі, не Україною, не СРСР, а Богом даній землі. І всі ми маємо поважати один одного і сконцентрувати свою увагу на тому, щоб ми спільними зусиллями вийшли зараз з цієї кризи, в якій опинилася наша країна, зупинили кровопролиття, знову ж таки, підняли рівень життя, побороли корупцію і рухалися до процвітаючої України. А не давали шанси ворогам, у тому числі через такі питання, як мовне, розривати нашу країну. Оце приблизно те, що я хотів залишити тут, знизивши свою активність в цьому напрямку у Фейсбуці, наприклад, або в інших соціальних мережах, але все-таки зафіксувати і з надією, що, можливо, хтось почує і замислиться серйозно над цими питаннями. Якщо будуть якісь запитання до мене особисто, можете залишити в коментарях. Я не є таким популярним на українському рівні якимось там блогером, так, або у якого там сотні тисяч підписників і так далі. Але, тим не менш, якщо є будь-які питання, лише коректні, залишайте. Можемо спілкуватися, можемо переписуватися без проблем. Єдине, що попереджаю, некоректності я не сприймаю, тому всіма можливими засобами буду це все блокувати. Да? Тобто лише коректне спілкування і лише з взаємною повагою. Дякую за увагу. Побачимося ще.